Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас очередной спецвыпуск, и он посвящен всем нашим делам с 21 по 25 июня 2023 года. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа именно на этот период. Все расчеты делаем по киевскому времени. В первую очередь рассмотрим вот 2 дня, 21 и 22 июня, когда растущая луна будет в знаке Лев. И здесь, естественно, во Льве особо ничего такого не посеешь, не посадишь, тем более июнь месяц. Но можно посеять зерновые сидираты или семена газонной травы. Это то, что можно сделать. И с рассадой, пожалуйста, в этот период не работайте. Очень такая маленькая корневая система формируется. И урожай, естественно, будет такой же, какая корневая система. Для цветов и комнатных растений актуальна защита растений от вредителей и болезней. Во Льве 21-22 поливы не дают никакой пользы, а подкормки нельзя проводить из-за того, что это время стихии огня. В саду актуальны защита от вредителей и от болезней. Не дожидайтесь, пока будут полностью уничтожены то ли плоды, то ли листья. Сейчас очень много и различных видов тли, и в то же время галовые клещи уничтожают растения. Они невидимы, но они делают свое нехорошее дело. Так что, пожалуйста, профилактика. И очень хорошо, уже жара установилась, очень хорошо работать препаратами био, инсектицидами. Ну и в то же время, если есть болезни, то биофунгицидами. Зеленые операции, вот очень важный момент, будьте внимательны, это знак стихии огня Лев. Очень быстро засыхают ранки, и мы уже в прошлом году с вами работали по этой схеме только на овощных растениях. У нас проблема в летний период в течение суток нарастает на огурцах, на томатах, на других овощных растениях. Вот есть до 15 сантиметров тот же пасынок нарастает. Поэтому мы только 21-22 только на овощных растениях убираем пасынки. Ну и если есть острая необходимость, еще и листья. Зеленые операции только на овощных растениях. Сбор урожая – прекрасное время, и заготовки тоже отличное время. Квасить овощи в этот период не рекомендуется, будут жесткие. Настойку в это время делаем и собираем лекарственные травы. Особенно если во Льве собираешь травы, которые потом используются для лечения сердечно-сосудистых заболеваний, прекрасно для сердца, так что используйте этот период. Рыбалка пока что не планируется, потому что сейчас еще запрет. Рыба занята нерестом. И комнатные овощи, это у нас завершающий пункт. Для них актуальна защита от вредителей и от болезней 21-22. У нас переходный период 23-го. Будет переходить Луна из знака Лев в знак Девы в 13:35. Что мы можем здесь знать и делать? А в этот период, пожалуйста, 23-го, здесь у нас как раз временные рамки, поэтому я отдельно этот день проговорю сейчас. После 15 часов 23 июня можно будет сеять семена укропа, огурцов. Это дева, да, и дева покровительствует этим культурам, и прекрасно в этом году. И огурцы идут, и укроп, так что используем вот этот опыт. Цветочные семена, многолетники, двухлетники тоже сеем. Семена газонных трав и вьющиеся растения тоже в этот период, после 15-23. И то же самое с рассадой, но работаем только с рассадой цветов или огурцов. То, что любит дева, то мы и делаем. Для цветов и для комнатных растений актуальны поливы уже после 13 часов дня. У нас переход 13:35, но уже энергии будут работать девы после 13 часов поливы. И желательно вечером уже делать подкормочку. Поливы после 13 и подкормки тоже после 13 можно начинать, но лучше это делать вечером.
Для сада актуально после 13 поливы, вечером подкормки, а также в саду, если есть для черенкования, нарезаем черенки разных растений и укореняем. И можно укоренять отводки. И актуально вечером 23-го подкормочки. Нельзя в этот период проводить зеленые операции ни на каких растениях. Нельзя собирать урожай, нельзя делать заготовки, нельзя квасить овощи. Не готовьте настойки, не собирайте лекарственные травы и не идите на рыбалку. Это все 23-го. Комнатные овощи 23-го после 13 часов наступает благоприятный период для поливов и вечером подкормочек. Теперь у нас остается 2 дня, это чистая энергия знака стихии Земли, это Дева 24-25. Что можно делать? В этот период в Деве можно сеять семена цветов, укропа, огурцов, газонных трав и вьющихся растений. С рассадой работаем только цветочной и огурцов. Цветы и комнатные растения, для них актуальны поливы и подкормочки. Ну и для цветов, естественно, если есть необходимость, мы можем нарезать черенки и укоренять черенки. Далее идем. Дальше поливы прекрасны, они очень эффективны эти 2 дня, и подкормки тоже эффективны. В саду мы можем нарезать черенки, укоренять, и укоренять можно отводки, поливы и подкормки. Зеленые операции не проводим, это Дева, очень опасный период. Кстати, снова же отвечаю на вопрос, нельзя делать зеленые операции, но можно нарезать черенки. Только нарезайте черенки. Это исключение из правил. Если есть такая необходимость, нарезайте череночки и укореняйте. Но не более, не обрезайте растения. Для черенков энергии у растений даже припасена специально, потому что это очень хороший день именно для этого дела. Идем дальше. Далее у нас сбор урожая, заготовки, квашение овощей, настойки, сбор лекарственных трав и рыбалка. Все нет, потому что это знак стихии Земли. И Дева, она эти все дела не приветствует. И результаты всегда не очень хорошие, мягко говоря. Для комнатных овощей 24-25 актуальны поливы, подкормки, естественно, поливы и подкормки все сутки и 24 и 25. Теперь пойдем дальше. Дальше у нас следующая рубрика, которая называется «Луна для дома, для здоровья» с 21 по 25 июня 2023 года. Напоминаю, время киевское. Здесь у нас вот такая ситуация. По энергиям во Льве энергии будут неблагоприятны. Мы берем энергии и по западной, и по ведической астрологии. Вот смотрите, у нас из всех дней самый вот такой один чистый, хороший, это субботний день в Деве, когда можно начинать дела и можно делать покупки. Поэтому, кстати, разные покупки можно делать. Но вот есть дни, когда вот кусочки можно использовать. 21-го мы не начинаем дела, не покупаем. Здесь энергии не благоприятные для этого дела. 22-го только после 15 часов можно заниматься каким-то началом каких-то дел. А что касается покупок, все, что кроме можем покупать, но кроме недвижимости. Будет очень сложный вопрос по недвижимости. И то можно это все делать только после 15 часов. Дальше, 23-го у нас Луна без курса, будет до 13:35 с начала суток, поэтому после 14 часов можно начинать дело, пятница. И можно делать крупные покупки после 14 часов. Ну, естественно, 24-го мы уже говорили, очень хороший день для всех разных дел. Но 25-го там идут по ведической астрологии неблагоприятные энергии. Они не хороши для того, чтобы было успешное дело и для хороших покупок тоже. Поэтому мы исключаем этот день из важных дел покупок и планирования новых дел. А теперь рассмотрим дела в нашем доме с нашим телом.
Хочу сразу предупредить, 21, 22 и 23 частично это время стихии огня, поэтому возможны пожары. Будьте внимательны с огнем, с электропроводкой и другим оборудованием, которое может привести к пожарам. Будьте внимательны. Далее у нас очень интересный период. Давайте мы 21-22 чисто рассмотрим эти дни. У нас снова же 23 будут наполовинку там важные вопросы решаться. Поэтому смотрите, 21-22 можно стричь волосы, можно стричь ногти. Но красить волосы в этот период не рекомендуется. Я сама на своем опыте убедилась в этом, когда пришлось очень долго потом восстанавливать свои волосы, пока не застригли вот эту краску. Это знак стихии огня, и даже органика в этот период не дает результата. Поэтому, пожалуйста, перенесите на другое время, а другое время мы уже увидим даже сейчас в этом периоде. Дальше мыть волосы очень хорошо. Сауну не планируем. Лев – это сердце и сердечно-сосудистая система. Нельзя ставить под удар. Уход за кожей в знаке стихии огня неэффективен. Не пользуемся масками. Очистка кожи у нас не проводится на растущей луне. Очищения организма тоже нет. А вот рукоделие будет прекрасно. Во льве прекрасной работы получается. И даже если у вас пришли идеи, запишите, зарисуйте их. Потому что они очень важны в этот период. Такие происходят интересные волшебные вещи. Нужно все-все-все записывать и зарисовывать. Для теста очень плохой период, потому что очень быстро сохнет тесто. Лето, тепло и плюс еще и знак стихии огня. Поэтому чуть больше жидкости или меньше муки. Стирка и уборка не рекомендуется. Ну, это если очень срочно надо и не грязное белье, то простирайте. Но лучше не стирать. Качество будет никакое. Вот так мы скажем. Зато ремонт прекрасен. И проветривание вещей при хорошей погоде тоже дает хороший результат. 23-го рассматриваем этот день отдельно, потому что здесь будет переход Луны из знака Лев в знак Дева. И что мы здесь, мы уже по началу дела и по покупкам разобрали, а вот здесь по поводу пожаров до обеда могут быть проблемы. А затем может быть дым, так что будьте внимательны. Что мы можем делать со стрижкой волос? Смотрите, у нас луна без курса до 13:35. А в луну без курса лучше никакие манипуляции своим телом не делать. Поэтому можно стричь волосы 23 июня после 14 часов. Можно стричь ногти после 14 часов. И красить волосы уже после 14 часов, когда Луна зайдет в знак Дева. Особенно в этот период хорошо красятся корни. Так что используйте. Мыть волосы хорошее время. Сауну не планируем. Тоже органы будут под ударом. Мы будем говорить более подробно в рубрике о здоровье. Уход за кожей, маски очень хорошо пойдут вечером. Очистка кожи мы не проводим и очищение организма тоже не проводим. Рукоделие в этот период прекрасное. Тесто почти норма, наложение энергии огня и стихии земли очень интересно получается, в принципе, по рецепту. Стирка и уборка, вот это планируйте после 14 часов вечером. Вот, я пишу вечером, но это после 14 часов, когда начнут работать энергии Девы. Тогда стирка получается прекрасно. Ремонтные работы и проветривание вещей, пожалуйста, не планируйте на 23. Остаются 2 дня, 24 и 26. Это чистые энергии Девы. И в этом периоде всегда бывает дым. Будьте внимательны, если что-то где-то разжигаете. Но очень хорошая дева для стрижки волос, для стрижки ногтей, для покраски волос. Вот когда можно красить. Можно мыть волосы. Сауну не планируем. Уход за кожей, питательные маски прекрасно работают в Деве 24 и 25. Очистка кожи не планируем и очищение организма тоже не планируем. Рукоделие в Деве прекрасно. Тесто практически по рецепту, норма здесь.
Стирка и уборка 24 и 25 прекрасное время, качество будет хорошее. Но ремонтные работы и проветривание вещей при любой погоде не планируйте. Качество будете переделывать все, поэтому лучше это дело перенести на другой период, или же раньше это сделать, или позже. А теперь уделим внимание здоровью. 21, 22 и 23 Луна будет находиться в знаке Лев. Это растущая Луна и такой очень сложный период, потому что это знак стихии огня. В дни нахождения Луны в знаке Лев уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник, вся сердечно-сосудистая система. Поэтому при Луне в знаке Лев нельзя проводить кардиологические операции. Будьте внимательны, в этот период обостряются все сердечно-сосудистые заболевания, болезни сердца и суставов. Возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах, инфаркты. Но в этот период можно посещать офтальмолога, лечить инсульты и тромбоэмболии, гипертонии и мигрени. 23-го будет наложение энергии на энергию Льва, энергии Девы, стихия огня и стихия земли. Поэтому мы в этот день рассматриваем две энергии и возможные последствия. Итак, 23, 24 и 25 Луна будет находиться в знаке Дева. А в Деве уязвимы тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка, аппендикс, пупок, область живота, жировые отложения в области живота и брыжейка. Поэтому 23, 24 и 25 июня 2023 года при Луне в знаке Дева нельзя проводить операции на брюшной полости, в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и всей вегетативной нервной системе. Ну и это период самый лучший для медицинской диагностики. Но так как это период выпадает на выходные, то только в частных клиниках это могут сделать. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам здоровья, успехов в ваших делах. Есть время уже, когда растущая Луна позволяет нам кое-что уже начинать, что-то, какие-то заделы делать. Так что используйте растущую Луну и те дни, которые мы вот вам подсказываем. Ну вот, до новой встречи. Теперь остается пожелать вам всего доброго и до новой встречи на нашем канале в новых видео. Обязательно встретимся. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. У нас сьогодні спецвипуск. Він присвячений всім справам з 21 по 25 червня 2023 року. І в першу чергу ми завжди розглядаємо агрогороскоп. На цей період всі справи плануємо за київським часом. В першу чергу розглянемо 21 та 22 червня, це середа та четвер, коли місяць буде знаходитися в знаці Лев. В цей час можна сіяти насіння зернових сидератів та насіння газонних трав. От такий у нас лев, більше нічого не сіємо та не садимо. Розсаду, будь ласка, не турбуйте. Корінці такі малесенькі і не розвиваються, і такий буде врожай. Для квітів актуальний захист від шкідників та хвороб. І для кімнатних рослин також. Поливи в цей час без користі, підживлення не проводимо, тому що в цей час стихія вогню працює і листочки підгорають, навіть корінці. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції, будьте уважні. Зараз є необхідність, уже в нас майже завершується місяць червень,
І ми можемо запланувати, так як ми в минулому році теж робили, ми можемо тільки у цей період в леві запланувати обрізку пасинків. В такому випадку, якщо необхідність велика є, то і листочки можна на овочевих рослинах. Тому що за добу в цей час і температура вже встановлюється добре, і всі умови дуже добрі, і рослини наростають до 15 см за добу. Тому на овочевих, тільки на овочевих культурах ми проводимо зелені операції. Відрізаємо пасинки і листя, але тільки нижнє. Далі збір врожаю дуже гарний час у леві і робити заготівлі в цей час. І колір, і аромат, і дуже смачно все виходить. І консервація, і сушка. Заморозку не рекомендую, тому що якщо у вас є додаткове джерело енергії, то можна. А так дуже складна ситуація. Ми в минулому році цей досвід пройшли, і тому вам розказуємо, що краще робити – сушити або консервувати. Квасити овочі в цей час не рекомендується, вони будуть сухі. Настоянка дуже гарна в цей час і збирати лікарські рослини, і робити настоянки. Особливо, що стосується серця, для профілактики різних захворювань серця та серцево-судинної системи. Це ж лев. Риболовлю не плануємо на цей час, пам'ятаємо, що риби зайняті потомством. Ну а для кімнатних овочів в цей час актуальний захист від шкідників та хвороб. Тепер окремо розглянемо 23 червня, п'ятниця, коли місяць буде переходити із знаку Лев в знак Діви. Перехід буде о 13:35. Тому після 15 години 23 червня ми можемо сіяти насіння кропу, огірків. Це єдині дві культури, які полюбляє Діва. Тому можемо їх використати. А взагалі Діва любить красу. Тому сіємо насіння двохлітніх, багаторічних рослин, квітів. Сіємо насіння газонних трав та плетистих рослин. Розсада 23-го після 15 години тільки розсада квітів використовується для посадки та огірків. Це ті рослини, яким покровительствує Діва. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуально 23-го після 13 години розпочинати вже поливи. Вони будуть ефективними. І краще всього проводити підживлення саме ввечері. Не забуваємо, що в цей час, вже після 13 години, після 15 можна живці укорінювати. І це квіткові якраз рослини, і можна нарізати тільки стільки, скільки ви будете укорінювати живців, не більше, тому що це не час для зелених операцій, і ми зараз про це будемо говорити буквально через хвилинку. Далі ми розглянемо питання поливів та підживлення. 23-го після 13 години підживлення краще ввечері. Для саду актуально після 13 години можна вже поливати і укорінювати, і живці можна нарізати після 15 і укорінювати. Не можна 23-го проводити зелені операції, не можна збирати врожай, причому зелені операції ні на яких рослинах не проводимо. Не можна збирати врожай, заготівлі не робимо і не квасимо овочі. Не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на рибалку. І тільки після 13 години для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Залишається 2 дні, 24 та 25 червня. Це чиста енергія місяця в знаці Діва. Що можна в цей час робити? Сіяти насіння огірків, кропу, квітів, газонних трав, плетистих рослин. Можна повторні робити посіви, особливо якщо у когось є теплиці, то можна дуже гарний результат отримати з огірками. І кріп можна сіяти, тому що до осені все-таки треба мати іще свіжий зелений кріп, тому сійте. Розсада. З розсадою працюємо тільки розсада квітів та огірків.
Квіти, що можна робити? Кімнатні квіти, квіти, які знаходяться у нас під відкритим небом, ми можемо нарізати живці тільки для укорінення, ніяких інших обрізок не проводимо. І в цей час укорінюємо їх. І в цей час поливи та підживлення дуже ефективні. Для кімнатних рослин поливи та підживлення дуже ефективні, знову ж таки. Поливи проводимо, підживлення проводимо. Якщо дуже спека, великі температури, то підживлення, будь ласка, тільки ввечері. Чим пізніше, тим краще. Для саду актуальна нарізка живців та укорінення. Відводки можна укорінювати. Знову ж таки, нарізаємо живців рівно стільки, скільки потрібно для укорінення. І проводимо поливи та підживлення. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні в ці дні 24 та 25 поливи та підживлення. Дуже гарний час для цих агроприйомів. Наступна рубрика, вона називається у нас так: «Місяць для будинку, для здоров'я». Знову ж таки, цей період з 21 по 25 червня 2023 року. Це у нас період із середи по неділю включно. І в першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. Хочу сказати, що це вже зростаючий місяць. У нас на початку місяця енергії там будуть у леві несприятливі для початку справ і для покупки дорогих речей. Ми використовуємо зараз і західний календар, і ведичний календар. І ось ці енергії не дозволяють успішно розпочинати нові справи 21-го, 22-го можна після 15-ї години. І, до речі, можна купувати 22-го, крім нерухомості, дорогі речі. І це можна робити тільки після 15-ї години. 23-го буде перехід місяця із знаку Лев-Діва, і цей перехід буде у нас цікавим, тому що місяць без курсу буде з початку доби до 13:35. Тому нічого не розпочинаємо і не купуємо до 14 години. Це місяць без курсу. Краще не починайте і нічого такого нового не робіть, тому що це час місяця без курсу, просто викинуті гроші на вітер. Так можна м'яко теж сказати. Із усіх днів 24-го це саме найкращий день, це доба, коли можна і купувати дорогі речі, і починати справи. 25-го не плануємо нічого, там у нас несприятливі енергії для цих важливих робіт. Тепер перейдемо ближче в наш будинок і до нашого тіла. В першу чергу ми завжди розглядаємо і в літній період, як у нас справи з вогнем. Груба камін і не тільки, а інші якісь прилади, які можуть дати вам іскру і пожежу, тому будьте уважні. 21, 22 та 23 можливі пожежі. Дуже швидко загорається, тим більше літо. Будь ласка, уважні будьте. Що можна робити 21 та 22? Ми зараз ці 2 дні розглянемо, тому що це у нас чисті енергії знаку вогню. Лев. Можна стригти волосся, можна стригти нігті. Але фарбувати волосся не рекомендую. Просто з особистого досвіду. Мені прийшлося довгий час своє волосся нове нарощувати, тому що в цей час хімія, навіть органіка, вона випалює волосся, будьте уважні. Але мити волосся можна в цей час. Не плануйте сауну ні в якому разі, тому що тут у леві під ударом наше сердечко і сердечно-судинна система. Сауну ми не плануємо із-за цього. Догляд за шкірою в знаці стихії вогню, він неефективний. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці і очищення організму теж не проводимо. А ось рукоділля в цей час дуже гарно у нас виходить. Для тіста актуальна рідина, більше рідини і менше
борошна. Чому? Тому що і літо, і знак стихії вогню дуже швидко сохне тісто, дуже важко з ним працювати. Я стараюсь в цей час вже тільки як екстрена ситуація, краще пройти цей час і нічого з тістом не робити. Прання і прибирання не плануйте на цей час, воно не буде ефективним. Якість буде низька. А от ремонтні роботи та провітрювання речей, якщо гарна погода, це буде добрий час, ці 2 дні. 23 червня розглянемо цей день, він у нас наполовинку буде, із-за того, що у нас місяць без курсу до 13:35 з початку доби. Тому будьте уважні. Ми вже говорили про пожежі. Пожежі перша половина дня дуже-дуже актуальна. Ну, а потім буде дим. Тим більше, що ситуація у нас буде якраз Діва, це знак стихії землі, і в цей час може бути дим. Можна стригти волосся 23-го після 14-ї години, і стригти нігті теж після 14-ї. Фарбувати волосся теж можна вже після 14-ї години. Мити волосся можна, сауну не плануємо, а от догляд за шкірою і поживні маски ввечері, гарний буде результат. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо. Рукоділля гарний час, тісто тут вже після обіду буде норма по рецепту. Прання і прибирання пишу ввечері, тобто ближче до вечора, після 14 години можна вже розпочинати цю роботу, ось тут вже буде якість. Ремонтні роботи не плануємо в Діві і не провітрюємо речі теж в Діві. Залишається 2 дні, 24 та 25 червня, це такі важливі дні, гарні дні в Діві, але в цей час, якщо будете чи піч палити, чи грубу, чи камін, буде дим, будьте уважні. Але в цей час для нашого волосся, для наших нігтів, будь ласка, можна стригти, плануйте на цей час і стрижку волосся, і стрижку нігтей. Можна фарбувати волосся, особливо дуже якісно виходить фарбування корінців. Можна мити волосся, але сауну не плануйте. Ми зараз будемо говорити про здоров'я трошечки більше, і ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою дуже гарний час, маски працюють добре. Очищення шкіри на цей час не плануємо і очищення організму теж не плануємо. Рукоділля в Діві дуже гарно, результати гарні виходять. Для тіста це норма. Для прання і прибирання гарний час, можна на цей час планувати якраз і брудний одяг в цей час прати, і якщо треба зробити прибирання, теж плануйте. Тим більше, бачите, це субота і неділя. І ремонтні роботи на цей час не плануємо і не провітрюємо речі в цей час, тому що це час стихії землі. І в цей час набирається і аромати не сильно приємні, і волога збирається в речах, навіть при гарній, на перший погляд, погоді. А тепер розглянемо трошечки більше питання здоров'я. Це дуже важливо. І в нас 21, 22 та 23 половина доби це буде час, коли будуть працювати енергії лева. А в ці дні вразливі такі органи – це серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються всі серцево-судинні захворювання і можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, можна лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Це у нас було 21, 22 і 23. 23 у нас будуть енергії накладатися і стихії вогню лева, і стихії землі Діви. Тому однаково говоримо про енергії Діви 23, 24 і 25 – це дні, коли будуть працювати ці енергії. І в цей час будуть вразливі такі органи, як тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота,
жирові відкладення живота та брижа. Не можна в цей час проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі та на всій вегетативній і нервовій системі. Але що можна в цей час робити? Можна проходити різні в лікарні, йти в поліклініку і здавати аналізи. Діагностика в цей час дуже гарна, але ми дивимося, це можна робити буде тільки в п'ятницю, і то після обіду, але діагностика не робиться. Якщо це приватна клініка, то в суботу будуть працювати і в неділю, це тільки в таких випадках. А так, в суботу і неділю це вихідні і мало де хто працює. Тому з діагностикою прийдеться перекласти на інший час. Але якщо є така можливість, то проводьте, здавайте аналізи, приватні, різні лабораторії зараз працюють і у вихідні. Якщо є необхідність, робите ці свої аналізи. Ось у нас такі от важливі справи, і ми розглянули з вами зараз спеціальний випуск, в якому ми визначили, що можна робити, а що не можна робити з 21 по 25 червня 2023 року. Бажаємо всім вам здоров'я, успіхів, миру та добра. Бувайте всі здоровенькі, саме головне. Буду бажати весь час здоров'я всім, тому що воно саме дороге і саме головне. І до нових зустрічей на нашому каналі. На все добре вам!